Взагалі дивуюся, що сьогодні проводиться ця акція, знаєте. Взагалі тут не повинно бути ні акцій, ні учасників. Тому що у мене якесь дежавю. Якби це було, припустимо, в 89-му році, коли приймався закон про мови в Українській РСР, я розумію, але вже практично 30 років української незалежності. І не вирішене питання про українську мову в українській державі. Я, чесно кажучи, я з Донбасу. Я не маю нічого проти російської мови спілкування. У тебе ти народився з російською мовою, ради Бога. Якщо ти хочеш, щоб твої діти розмовляли російською, спілкуйся російською. А більше того, якщо ти приходиш, припустимо, в заклад громадського харчування, в принципі, ти маєш право на те, щоб з тобою розмовляли мовою клієнта, якщо офіціант знає. Але я не розумію, чому я не маю цього права. Коли я приходжу в кафе замовляти каву чи обід, до мене говорять російською, я продовжую українською, до мене продовжують російською. Мені вже остогидло, вибачте, не залишати чайових, да? Писати на цьому, на рахункові незнання державної мови, неспілкування мовою клієнта з клієнтом звільняє від чайових. Ну це ненормальна ситуація. І от це ненормальна, я вважаю, ситуація, якого не повинно бути. Депутати, які вважаються народними, яких обрав народ, і на третьому десятилітті незалежності дозволяти собі те, що таке твориться в Україні, для мене просто незрозуміло. 27 років тому, 24 серпня, сидячи в першому ряду Верховної Ради, обраний жовтим маріоністом міста Києва, голосував за незалежність України. І тоді я подумав, що от нарешті в Україні буде все українське. Українські газети, українські журнали, всі українські школи, українські університети, українське все телебачення. Але то була ілюзія. Ілюзія за словником – це необґрунтована надія. І необґрунтованість полягала в тому, що ми тоді не уявляли, як за 300 з гаком років під час царизму і комунізму зросійщена величезна частина українців. І по суті всі ці 27 років ми не виховували в українцях українців. Коли Гарибальді створив незалежну Італію, він сказав, ми створили в Італію, а тепер треба творити італійців. А ми створили в Україну, а творили яничарів. Ви ж подивіться, що в Донбасі було неможливо, я тоді був головою Київської просвіти тричі, неможливо було створити української школи. На просвітян кидався, як скажені собаки накидали, за одну тільки думку створити український клас. Не було нічого там українського. І ми не прийняли протягом 27 років закон про державну мову, вірніше, про підтримку державної мови, бо вона тільки оголошена державною, а фактично вона не є. Фактично вона як в Білорусі. В Білорусі записано, що государственним язиком є білоруський, але русський має рівні права. Тепер поїдьте в Мінськ. І коли будете говорити білоруський, на вас буде дивитися, як на когось з лісу, що з лісу прибіг. Ми маємо війну. А чому ми маємо війну? Путін так, дає зброю, дає, багато чого дає. Але оперлися вони на кого? Вони оперлися на людей з українськими прізвищами, які носять українське прізвище, але ненавидять все українське. Першим, що вони закрили в Донбасі, все українське. Вони зняли селу з Василем Стусом. Чого? За що? Подивіться прізвище. Пасічник, голова нинішньої адміністрації так званої ЛНР. Захарченка, якого вчора поховали, у нього батько українець. І батьки живуть на території неокупованої України. А яка ненависть, яка лють, як вбивають. Вони ж коли стріляють, вони стріляють туди, де чують українську мову. І тому зараз я бачу такий розвиток подій. Закон про державну мову, вірніше про його підтримку, зараз нинішня влада приймати не хоче. З огляду на вибори, які ось-ось не за горами. Вони сидять і рахують голоси. У Порошенка сидять і рахують, додасться йому голоси, чи те тільки взбудоражить, дасть можливість опозиційному блоку і іншим опозиціонерам якось налякати народ. Смотрите, що будуть ділати. Я не бачу шансів прийняття цього закону. Але ми не можемо мовчати. Бо якщо ми його зараз не приймемо, при нинішній всій президії українській, починаючи від голови і закінчуючи двома заступниками, а я їх всіх знаю, як великих патріотів, то ми вже, наступна Верховна Рада буде не така.
цей законопроект, точніше ті три законопроекти, там було намагання якось протиставити, тому що фактично один і той же текст з незначними змінами, але вносили різні депутати і ведуть боротьбу, чий кращий, там хто буде на першому місці. Але в принципі, значить, ми бачимо, що є якісь закулісні сили, які роблять так, щоб не розглядався ні один із них. І спічрайтер президента Порошенка Олег Медведєв в нещодавному інтерв'ю журналу «Тиждень» прямо про це проговорився, чи свідомо сказав, я не знаю. Але тепер ми знаємо, хто є ці сили. Ці сили знаходяться зараз в адміністрації президента. І однією рукою вони розвішують білборди там «Віра, армія, держава», а другою рукою закулісно блокують прийняття закону про державну мову. І тому немає що сказати Андрій Парубій, який насправді показує себе як не самостійний політик, не самостійна фігура, підконтрольний адміністрації президента і тим закулісним людям, таким як Медведєв і Грінів, які налаштовують Порошенка, що він, якщо буде говорити про українську мову, то програє вибори. Так, справді, предмети викладаються українською мовою, але воно виглядає, що це предмети викладаються для російськомовних міських дітей іноземною українською мовою, тому що їхньою мовою на перервах є російська. Вчителі, які викладають предмети українською мовою, з дітьми на перервах, а також між собою розмовляють російською мовою, бувають випадки, що навіть викладачі історії чи української мови. Таким чином, це є парадокс. Фактично, в зросійщених містах діти не привчаються до користування українською мовою. А це завдання вихователів дитсадків і вчителів шкіл. В школах має бути використання вчителями на робочому місці, а школа – це робоче місце, в тому числі і на перерві, і в розмовах між собою, українською мовою. Вийшли за, якщо хоче розмовляти російською, вийшли в кафе, поговорили там, як вони вважають, на якій мові, за необхідне. Крім того, існує, фактично, ми знаємо, що Україна є чисельним сільським населенням, тобто вона частково є аграрна країна, і все сільське населення, 95, напевно, відсотків, є україномовне. Населення половини райцентрів є в основному україномовне, стало вже за 25 років. Але коли ці діти чи мешканці сіл приїжджають у міста, вони потрапляють в ситуацію дискримінації. Тобто дискримінації як на рівні державних чинників, бо від правоохоронців, адміністраторів, працівників міськрад, я вже не говорю різноманітних установ державних, їх зустрічають російськомовні люди. І не розмовляють на роботі з тими людьми, які приїхали, українською мовою. Це є дискримінація за мовною ознакою, практично за національною ознакою. Друге, це не тільки дискримінація, це є сегрегація. Тобто, якщо ти не користуєшся, це не узаконена сегрегація, але реальна. Якщо ти не користуєшся російською мовою і не переходиш на цю мову, то ти навряд чи отримаєш роботу, навіть прибиральницею в кафе. Я вже не говорю на якійсь фірмі іншій бізнесовій, навіть в правоохоронних органах чи державній установі. Тому що якщо ти будеш розмовляти тільки українською, допустимо, в міліцію, якщо ти поступив, тебе там швидко з'їдять і виведуть як такого-то бандерівця. Я не говорю там про інші служби. Фактично, це є неузаконена дискримінація і сегрегація за мовною ознакою україномовного населення в Україні. І з цим треба закінчувати, тому що ми, маючи навіть нібито конституційну норму про державну мову, ми практично олігархат, пострадянські чинники проросійські, російськомовні, які 25 років мали владу в Україні, вони формують в Україні фактично російськомовну Україну, альтернативну природній національній Україні. І ця альтернативна Україна використовується на виборах як електорат для втримання олігархів при владі і пограбування ними українського народу.